У прилуках проводять тренінги щодо подолання гендерних стереотипів у сфері освіти. Цикл заходів організували спеціалісти відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Ініціативу реалізували у ліцеях номер 1, 5, 6, 7 та гімназії номер 3 за підтримки громадських організацій «Ластрада» та «Хліб для світу». Ці заходи зорієнтовані на педагогічних працівників і працівниць, які безпосередньо працюють із дітьми, і проведені з метою формування гендерної культури серед дітей, забезпечення рівного спілкування між дітьми, забезпечення їхнього рівноцінного розвитку і реалізації. Тема досить важлива, говорить начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Олена Чебак. Адже гендерне виховання дітей є ключовим елементом формування толерантного та рівноправного суспільства. Воно сприяє розвитку гендерної ідентичності та усвідомленню різниць між чоловіками та жінками. Гендерне виховання допомагає подолати стереотипи та навчає дітей поважати різні гендери. Це також сприяє розвитку емпатії, рівності та можливих навичок для будівництва здорових стосунків. Крім того, гендерне виховання готує дітей до майбутнього батьківства та сімейного життя. І на рівні навчальних закладів необхідно допомагати учням пройти гендерну соціалізацію. Під час тренінгів ми мали сформувати у педагогічних працівників культуру гендерної рівності, негативного ставлення до гендерних стереотипів та дискримінації за ознакою статі. Було розглянуто та актуалізовано такі поняття, як статі, гендер, гендерна рівність, стереотипи, стереотипізація, і які наслідки вони за собою, найгірші наслідки вони за собою викликають. Соціальна педагогиня ліцею номер 5 Тетяна Запара долучилася до тренінгу. Говорить, викладений матеріал корисний, адже на сьогодні ще залишаються стереотипи, які варто подолати. Що хлопчик ніколи не повинен плакати, що хлопчик завжди повинен бути сильним, що дівчинка або жінка ніколи не стане на посаді начальника чи директора. Це все стереотипне мислення. Але в сучасному світі все по-іншому. І дуже часто ми забуваємо про взаємоповагу, розуміння. І саме прикро, що при гендерних стереотипах, при їх ствердженні, розвиваються і проявляються такі складні і негативні наслідки, як насильство в будь-яких його проявах – і психологічне, і фізичне. Фахівчиня зазначає, гендерне виховання повинне починатися з родини, але школи також активно долучаються до соціалізації дітей, вживають заходи, спрямовані на подолання стереотипів. Наприклад, наш ліцей цьому приділяється велика увага. Наш ліцей співпрацює з багатьма різноманітними організаціями, з громадськими організаціями, такими, наприклад, як «Ластрада Україна». Дуже багато цікавого матеріалу. Багато наших педагогів пройшли сертифікацію і отримали посібники, матеріали для того, щоб саме по таким темам, по гендерним стереотипам виховувати учнів, що гендерний стереотип – це не є добре, а рівноправ'я і повага – це дуже важливо.